Програма «Гроші» оголошує безпрецедентну акцію. Ми готові платити тітушкам. Зараз вони отримують 200 гривень за розправу над мітингувальниками, а ми дамо по 300 кожному, хто розкаже про тих, хто саме замовляє погроми. Тітушки, по суті, легалізовані владою. На цих кадрах, відзнятих вчора в Дніпропетровській ОДА, разом з силовиками десятки парубків у цивільному. З жовтими стрічками на руках захищають від штурму адміністрацію. Міліція роздає їм бити та свої щити. Щоправда, не всі вміють їми користуватися. Запорізьку адміністрацію разом із спецпідрозділом «Беркут» захищав спецпідрозділ «Тітушки». Минулої ночі в Запоріжжі, Дніпропетровську, Сумах та Черкасах тітушки пліч-опліч з силовиками, як одне військо, жорстко зачистили вулиці. Спортсменів озброїли травматичною зброєю і правом бити всіх. Ніч була спекотною. Всі, хто знаходився на вулицях, без розбору пакували в автозаки. Сотні побитих, десятки затриманих. Постраждали не тільки мітингувальники і звичайні мешканці, а й українські та закордонні журналісти. Цієї ночі на вулицях східноукраїнських міст виконувати журналістську роботу заборонив яскравий представник МВС. Київські тітушки не такі сміливі. Нічними вулицями столиці гуляти не наважуються. Добре знають, що з ними може бути. Базується група найнятих владою спортсменів у Києві в тилу силовиків біля метро «Арсенальна». У нас десь 70 чоловік зараз. Програмі «Гроші» вдалося поспілкуватися з лідером однієї з груп київських тітушок. Принаймні, він сам себе так назвав. А ви з ними, так? Я не просто, я старший. Чоловік, по суті, зізнається, що продали свої безцінні здібності міліції за недорого. Девушка, я сам в состоянии дать тебе. Для того, чтобы он, засранец оттуда, с Майдана, кинул коктейль Молотова милиционера, ему дают 300 евро. Чолов'яга заспокоює, що їх боятися не треба. Вони захищають всього лиш громадський порядок. Вот мы для того, чтобы здесь не было ничего плохого. А у МВС уже заявили, що не знають, звідки на території східноукраїнських ОДА поруч із їхніми бійцями узялися молодики з битами. В ходе расследования, естественно, будем разбираться, кто эти, будем устанавливать. Ну какие добровольные помощники, кто их привлек туда? Нам достаточно своих сил и средств, и мы действуем в правовом поле. О тех фактах участия и неправомерных действий лиц, которых называют тітушки, эти факты тоже являются предметом досудебного расследования. У Маріїнському парку найвідоміша дислокація київського спецпідрозділу «Тітушки». Зачем вам палки? Можно подержать. Ну она такая не особо тяжелая. Чомусь вважається, що люди стоять тут виключно за винагороду. Болеем, бля. За кого? За Януковича. Програма «Гроші» вирішує проникнути всередину цього комерційно-політично-кримінального середовища. Оголошень в інтернеті безліч. Потрібні молоді хлопці. Спортивний досвід вітається. Так, а за кого хоч стоять? За владу? За регіони, да? Ми у грі. Одразу 3 людини готові платити гроші за нашу присутність під Радою. Зустріч зранку біля метро. Головна тема розмови – як не дати себе обдурити. Приехал, 100 человек. У тебя 10 кусков на кармане. Це справжня фінансова піраміда. За кожного приведеного друга – додаткова винагорода. Вот я понимаю, сейчас десятники сотни, да? Если десятник может дать, допустим, то, что ты выводишь с 5 человек, 10 гривен тебе дать, понял? Это прикинь, сколько ему дают? Ему дают 25 гривен за человека. Підприємливі вербувальники швиденько отримують за нас гроші і зникають. Тепер у нас новий начальник – чоловік із невідомої молодіжної організації. Дайте сюда, ребята, по 5 человек придут. Багато хто тут і справді не приховує, що стоїть за гроші. Оплата 200 гривень. За день чи Ну, за ніч, з 8 до 8. Аби не були гроші, я б сюди в житті не прийшов. Загалом контингент зібрався цікавий. Цей чоловік – керівник однієї з численних груп тітушок. Має судимість і скаржиться, що перебуває на гучку у правоохоронців.
Тому і виконав наказ зібрати бувалих у боях дружків. Для них передбачені зовсім інші виплати. 150 гривен сразу и 25 гривен в час. Это стоишь 10 часов, это получается 250, 20 часов, это получается 500 гривен. Плюс 150, это 650. И получается там плюс-минус где-то в районе 100 баксов. Тобто тітушки заробляють в рази більше звичайних мітингувальників зі стягами регіоналів і не показуються на люди, доки не отримають команду ФАС. Наприклад, кікбоксери і ветерани спецназу, прізвища яких потрапили до нашої редакції, очікують на роботу в автобусах, якими зараз забиті столичні провулки. Багато тітушок переховуються за містом. Важко повірити, але наказ зібрати команду провокаторів надійшов йому, каже депутат, особисто від помічника губернатора області. При цьому, аби тітушки не згубилися дорогою і обов'язково зробили у Києві свою чорну справу, їхні автобуси протягом всієї подорожі з регіону сурово контролювали даїшники. На это финансируются деньги. Для того, чтобы получить деньги, получается, гаишники должны расписаться, что ты прошел пункт А, пункт Б, пункт Г и так пошло. В вашей ведомости расписываются гаишники? Ну, получается, в его ведомости. Найгірше, що тітушки справді, тільки-но надійде команда зі штабу, готові на провокацію. Кров – невід'ємна частина угоди. В Киеве, что если, допустим, надо будет придавить кого-то или чего-то, то будет команда ФАС. Тим часом у Луганській та Харківській областях чиновники офіційно закликали кремезних чоловіків ставати на захист влади. Опозиційні депутати повідомляють, що тітушкам у східних регіонах вже видають травматичну зброю. Мы, депутаты Луганского областного совета, даем мандат доверия на создание народных дружин по защите общественного порядка. Маргінальний білоцерківський боєць Вадим Тітушко увійшов у історію. Його іменем названо цілу субкультуру. Але останнім часом в нього з'явилися конкуренти. Это мы, музыкальная тетушка, рыцари 200 гривен. Інтернет тішить тріо з назвою «Музичний Тітушка». Музиканти у своїх піснях розповідають про непросту долю нового спецпідрозділу. Позови меня тихо на митинг, водкой шаровой напои меня, назови меня нежно тетушкой, поделившись своею чекушкою, 200 гривен пойду заработаю, и по фине немного поболтаю, покурю и, конечно, нахаркаю, и немного в подъезде накакаю. Позови меня, заплатите мне, поучаствую я в любой хуйне.